Вибухова статистика аварійності вивела цю область в лідери антирейтинга. За останні місяці водії тут наші ралійні гонщики несуться дорогами і навіть згадувати не хочуть ані про швидкісний режим, ані про штрафи, ані про ризики для життя. Що звело з розуму, чи не найспокійніший регіон країни? Майже 2000. Саме стільки аварій сталося на Івано-Франківщині лише за першу половину року. Порівняно з 2020-м їхня кількість зросла на 30%. А це означає, Прикарпаття очолило український антирейтинг. Найдивовижніше, що головна причина більшості автопригод – перевищення швидкості, з яким так активно почали боротись у регіоні саме цього року. Нас і зараз збільшилась кількість руканів на дорогах. Також встановлюються камери швидкісного режиму, які будуть в автоматичному режимі фіксувати порушення. Тим не менше, це не зупиняє водіїв, і перевищення швидкості є основною з основних причин. З початку року працівниками тільки патрульної поліції Івано-Франківської області було винесено більше 10 тисяч постанов за перевищення швидкісного режиму. Загалом цього року на Прикарпатті сталося 1868 аварій, тоді як торік їх було 1432. Постраждали 472 людини замість 328 у 2020 році. І лише статистика загиблих практично рівна – 47 проти 46. Де у Прикарпатті найнебезпечніше? Відповідь однозначна. Найаварійнішою у регіоні є популярна серед туристів траса Н-09 від Івано-Франківська до Ворохти, Н-18 від Тернопільщини до обласного центру та Н-10 від Калуша до Коломиї. Фіксують цього року й нестандартні автопригоди. Бувають випадки останнім часом на дорогах державного значення, де пішоходи, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, падають на дорогу і транспортні засоби на них наїжджають. Аби перемогти аномальну аварійність, поліції вже розробили чіткий план дій. Найаварійніші ділянки патрулюватимуть чи не щодня.